Оцак ми гріємось. Нагріваємося до такого шафу, щоб пішло якесь тепло. От. І спимо, втягнені в носках, в штанах. Любов Радченко з сім'єю третій день живе без опалення, плити та гарячої води. Вдома маленька дитина, яка зараз на лікарняному, тому що трошки прихворіла. Я навіть не можу зробити йому гарячого чаю. Вдома холодно, батареї холодні, помитися не можна, тому що у нас газове опалення. Ми зараз заручні такі ситуації. Така ж ситуація у мешканців ще 400 квартир у трьох будинках на вулиці Жабинського. Тяжело, дуже без газу. Во-первых, температура в помещении низкая. Если бы у нас не было кондиционера, то я вообще не знаю, ребенок бы просто, наверное, замерзал. Готовить надо ребенку, кушать. Сейчас обходимся какими-то подручными средствами, чайниками, но очень неудобно. Опять-таки, помыть ребенка, это тоже, очень тяжело на самом деле. И самим, это вообще настолько дискомфортно. Ситуація склалася, бо у понеділок, 29 березня, працівники Чернігівгазу виявили витік газу на підземних трубах, що йдуть до будинків. Його усунули, але й досі газ усім мешканцям не підключили. Це власне кодексу ГРМ, устроєння, аварійна ситуація, вони обязаны зробити. І обязаны зробити пуск газу в дом, устранив всі утечки газу. Вони не хочуть підключати дома, шантажуючи тим, щоб ми з ними заключили договор на обслуговування газових труб. Договор у мене заключений з другої фірми, яка має ліцензію. Аби газопостачання могли відновити, внутрішньобудинкові мережі треба перевірити на герметичність. Робити це має компанія, з якою ЖЕК чи ОСББ заключили договір, каже начальник Чернігівського відділення Чернігівгазу Євген Денисенко. Мережі у будинках 2В і 2Д обслуговує Чернігівгаз, а будинок 2Е обрав собі приватне підприємство. Воно і має перевірити, чи немає витоків газу. Коли вони виконують роботи по ліквідації утечок газу, ми не знаємо. Мы ждем от них обращения, когда они закончат эти работы. После устранения аварийной ситуации они обязаны были восстановить газоснабжение. Конкретно на доме Жабинского 2Е опломбированы стояки, то есть газовые стояки, по которым подается газ в квартиры. Опломбированы стояки якобы по причине утечек газа на этих стояках. Наша организация не может провести техническое обслуживание при том, когда стоят пломбы на отсекающих кранах. Если Чернігівгаз снимет пломбы, мы готовы провести техническое обслуживание. Да, действительно, краны на стояках опломбированы, но для проведения устранения утечек газа они не мешают. Слова про вимагання заключити договір на обслуговування саме з Чернігівгазом Євген Денисенко прокоментував так. Це абсолютно неправда, оскільки ці услуги знаходяться в, как бы вам сказать, в вільному доступі на ринку. Чернігівгаз не є монополістом виконання цих видів роботи. Коли повністю відновлять газопостачання, невідомо. Сьогодні ж мешканці будинків викликали поліцію, бо працівники Чернігівгазу, які виконують роботи, не надали їм своїх документів. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.